Вчені спостерігають за рослинами і тваринами, за їхнім пристосуванням до життя у природі і розмірковують, як же можна використати ці пристосування в техніці та в повсякденному житті людей. Природа – великий учитель, вона повсюди розставила свої підказки, але тільки спостережливим і уважним відкриються неймовірні ідеї для майбутніх винаходів. Розглянемо винаходи, на які наштовхнула природа. Поміркуйте, кому люди завдячують появі риболовецької сітки. Саме павук та його вміння плести павутину наштовхнуло людей на створення риболовецької сітки. Паукова нитка відрізняється надзвичайною міцкістю. Вона в 5 разів перевищує міцкість сталі. Згідно з розрахунками вчених, вона змогла б зупинити навіть авіалайнер, якби мала товщину олівця. На який винахід наштовхнув кріт? Спостерігаючи за роботою крота, а також забудовою тіла крота, науковці змогли створити екскаватор. У ковша екскаватора є зубці, бо якщо ґрунт щільний, копати його важко. Зубці допомагають зробити його м'якішим. Таке саме призначення і в кігтів крота. І ківш екскаватора, і лапа крота широкі. Завдяки цьому в них можна набрати багато землі. Розгляньте зображення бурової машини та черв'яка. Що між ними спільного? Виявляється, бурові машини, без яких сьогодні не обходиться жодне будівництво, збільшена механічна копія дощового черв'яка. Так само, як і черв'як, бурові машини прогризають землю, пропускаючи її скрізь себе і залишають позаду великий тунель. Погляньте на зображення кульбаби та парашута та поміркуйте, що між ними спільного. Пухнасті парашутики сповільнюють падіння насіння кульбаби на землю, так само, як парашут уповільнює падіння людини. Спостерігаючи за властивостями насіння кульбаби, з'явилася ідея створення парашута. Бабка та гвинтокрил. Як і бабка, гвинтокрил злітає з місця без попереднього розбігу, зависає в повітрі та сідає без пробігу. А на який винахід надихнув птах? Звичайно, птах і літак. Авторами хитрої технології, яка дозволяє літаку утримуватися в повітрі, є птахи. Кому завдячувати появі шприца? Звичайний наш поршневий шприц імітує кровосмоктальний апарат комара, з укусом якого знайома кожна людина. Око омара і рентгеноскопія. Оскільки видимість на глибині, де проживають омари, майже нульова, у них розвинулась здатність бачити крізь предмети. На основі цієї здатності очей омара вчені створили апарат, що дозволяє бачити внутрішні органи людини та робити їх знімки. Деякі тварини чудово бачать вночі. Завдяки їм з'явилися наступні винаходи. Бачити в темряві людина вчилася у котів і сов. Принципи їх зору були використані в розробці приладів нічного бачення. Котячі очі лягли в основу ще одного винаходу – світловідбивача, тим самим збільшивши безпеку водіїв та пішоходів. Погляньте на цю дивовижну тварину. Це хамелеон. Хамелеон – це тварина, що може змінювати забарвлення і зливатися з навколишнім середовищем. Цю його здатність запозичили творці камуфляжу. Морські тварини надихнули людей на масу винаходів. Так, оптична форма кашалота послужила прототипом для створення підводних човнів. Восьминіг і вакуумна присоска. Восьминоги дуже незвичайні тварини і за зовнішнім виглядом, і за своїми особливостями.
На його тілі є 8 щупалець, на яких розміщено безліч присосок. Вивчаючи будову тіла восьминогів, вчені винайшли вакуумні присоски, які використовують у ванних кімнатах. А що спільного між реп'яхом та взуттям? Ось така липучка. Звичайна прогулянка із собакою інженера Жоржа де Мерстраля, який любив творити щось нове, але дуже не любив гудзики і блискавки змійки, що ламалися, змінили багато чого в нашому побуті. Повернувшись з прогулянки, він виявив, що на його собаку налипло безліч реп'яхів. Віддираючи їх із шерсті собаки, він зацікавився, чому ж реп'ях такий липучий. У підсумку він розгледів у мікроскоп безліч дрібних гачків, які і чіплялися за шерсть тварини. Так йому прийшла ідея використовувати липучку в якості застіпки. Бджоли і телефон. Що між ними спільного? Система стільникового зв'язку працює за сотовим принципом, при якому зона обслуговування ділиться на соти, які мають шестикутну форму. От і виходить, що система мобільного зв'язку нагадує бджолині соти. Добувати світло, як світлячки. Світлячки – це комахи, черевце яких яскраво світиться. Інженери вивчили будову черевця світлячків і створили на її основі найяскраві світлодіоди. Поєднання краси і користі – великий закон природи. У природи є ще безліч таємниць, і розкрити їх зможе той, хто любить спостерігати і досліджувати навколишній світ. Природа – помічник для вчених, тож бережи її щоденно.